Всім привіт! Вчора я був у зоопарку, і зараз я вам хочу про це розповісти. Треба сказати, що мене не дуже цікавлять тварини, мене не дуже цікавлять звірі, в мене ніколи не було домашньої тварини, в мене ніколи не було собаки, не було кота, наприклад. Але у мене є друг, і моєму другу подобаються тварини. Він багато читав про них, багато дивився телепередач. І він любить тварин. І мій друг вчора мене запросив в зоопарк. Він мені написав повідомлення. Ходімо в зоопарк. Хочеш піти в зоопарк? Я сказав, не знаю, я подумаю. Він каже, та давай, ходімо, буде цікаво. І я погодився, я сказав, добре, ходімо, спробуємо. І я потім ще подумав, це хороша ідея. Я можу записати відео в зоопарку і викласти це відео на свій YouTube-канал. А також я можу записати цілий епізод, цілий випуск свого подкасту. Коли ми приїхали, була хороша погода, було сонячно, і було багато людей. Було багато людей з дітьми, тому що це був вихідний, і це був перший день нового сезону в зоопарку. Тобто зоопарк відкрився в такому форматі весняному. Багато тварин було на вулиці. Вперше в цьому році. Єдина проблема із зоопарком – це етична проблема, чи варто тримати тварин, чи варто тримати звірів в неволі, у клітках. Тому що звірі мають бути на природі, вони мають жити в джунглях, або в лісах, або ще десь. Тому це таке складне питання. Я знаю, що деякі люди проти зоопарків, але деякі люди вважають, що зоопарки повинні бути. Вони мають аргументи на свою користь. Я не знаю, що ви думаєте, можете написати в коментарях. Звичайно, наш зоопарк у Києві, він є не таким великим. Він не є найбільшим в Європі чи найбільшим у світі. Але це доволі велика територія. І там є чимало звірів, чимало різних тварин, в тому числі екзотичні. І це доволі цікаво поїхати туди, подивитись, погуляти просто. Там доволі красиво, там новий ремонт, тому він виглядає доволі привабливо. Ой, Захар, зараз може плюнути. Дивіться, який гарний, так? Да? Такий губатий, так? Да? Гордий такий, да? Подивіться. Отже, дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можете залишити коментарі на YouTube, що ви думаєте про зоопарки, чи ходите ви у зоопарки. І почуємось, побачимось у нових випусках.